Це «Ранок вдома». Нагадаю, ми з вами щодня від 7:30. Слухай, Русь, ти помітила, який насичений найрізноманітнішими культурними подіями вересень? Звичайно. Важко не помітити, якщо ми і сюжети про це показуємо, і з гостями про це говоримо. До речі, 7 вересня в Києві, Одесі та Львові стартував 12-й фестиваль американського кіно «Незалежність». Як він відбуватиметься і на які сюрпризи чекати глядачам, дізнаємося від фестивальної менеджерки Анни Буртіної. Я піду зустріну гостю. Добрий ранок! Добрий ранок, Аню, сідайте, будь ласка. Доброго ранку, раді вас бачити. Ми теж, дякую. Дякую, що завітали. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, вже 12-й фестиваль. 12-й. Так. Який гарний вік у вас. Так. Чим виділиться цьогорічний фестиваль? Ну, тим, що він взагалі відбувається. Так. Тому що минулому році ми підготували програму, але через вторгнення ми не змогли провести цей фестиваль. Ми повністю змінили всю програму, ми поміняли локації. І зараз, я сподіваюся, в вересні ми зможемо представити вже нову програму 12-го фестивалю. Фестиваль проходить за підтримки посольства США в Україні. І ми взагалі намагаємось співпрацювати з американськими компаніями, які пропонують незалежне кіно. І ми представляємо фільм «Independent Spirit». Це дуже відома нагорода в американському незалежному кінематографі. А також призери Каннського, Венеціанського, номінанти на «Оскар». Ну і дуже відомі фільми, які ще не були в Україні. І ми сподіваємось, що наші глядачі зможуть побачити їх вперше на великому екрані. До речі, що цікавого в ігровій та документальних програмах очікувати цього року? Ну, по-перше, всім шанувальникам Квентіна Тарантино ми запропонуємо ретроспективу. Це три фільми, які на честь його 60-річчя ми будемо представляти в Києві, Одесі і Львові. У Києві кінотеатрі «Жовтень», в Одесі і Львові кінотеатрі «Планета кіно». І також ми в ігровій програмі представимо фільми, 6 ігрових фільмів. Це номінанти і дуже відомі фільми минулого і цього року. Фільм, якщо так можна всіх представити, «Після сонця» – це найкращий дебют минулого року. «Тар» – це 6 номінацій на «Оскар» від Кейт Бланшет. Фільм, як я казала, це добірка фільму «Independent Spirit» – це пісня про кохання, і «Перевірка» – це два фільми, які ми будемо представляти. І я сподіваюся, що після показу у наших глядачів буде можливість поспілкуватися з режисерами. Ці фільми теж були представлені на великих фестивалях. І також ми представимо фільм «Реаліті». Це буде фільм «Відкриття», його українська прем'єра. І за 2 тижні фільм вийде в прокат. Це фільм з дуже цікавою історією про американку, яка доповіла про втручання Росії в вибори США. Це і така історія, яку я теж пропоную всім подивитися як на фестивалі, так і потім в прокаті. Ми в документальній програмі ми представимо фільми на різні тематики, на різні теми. І одна з них – це вся ця краса та кровополіція. Це дуже відома номінант на «Оскар» документальна стрічка про активістку, яка зараз вона протестує проти фінансування культури магнатами опіоїдного бізнесу. Ця стрічка в цей рік вже вона була на всіх фестивалях по світу, і нарешті вона буде представлена в Україні. Дуже варто подивитися. Також фільм «Subject», предмет. Це буде цікаво всім, хто займається документальним кіно або
якось дивився документальне кіно, що трапляється з героями після того, як фільм вийде, буде продемонстрований. І фільм розповідає історії героїв фільмів, документальних фільмів, які зробили ажіотаж серед глядачів. Також серед фільмів ми покажемо документальну стрічку, яка стала отримала головний приз на Санденсі. Це великий американський фестиваль. І це найкраща режисерська награда. І що особливо, цей фільм був знятий людиною, як на колісному візку. Угу. Він сам знімає світ з свого положення. Фільм називається «Я тебе там не бачив». І вона, ми намагаємося зробити обговорення після цього фільму. Збираємо всіх активістів, які займаються зараз інклюзивними темами в Україні, тому що це дуже важливо. Це буде дуже нам потрібно змінювати наше відношення до людей сприйняття. І там дуже якісно, дуже зрозуміло показано, як людина, яка на візку, як вона бачить світ. Що для нас якийсь дрот в дорозі – це нічого, а для цієї людини – це проблема. І потрібно змінювати наше ставлення. Тому ми хочемо, щоб цей фільм подивилися люди, які займаються громадським активізмом в компанії, такі організації, як Fight to Rights, Доступна.ua. І запрошуємо всіх приєднатися до обговорення. Прекрасно. Також ми будемо пропонувати, ми хочемо, щоб люди звертали увагу на такі речі, і ми будемо, ми пропонуємо подивитися фільм «Чемпіони». Це фільм про інклюзивну команду баскетболу. Це дуже добрий, веселий, якісний фільм з Вуді Гаррельсоном. І він дійсно дуже класна комедія. І ми хочемо теж всі прибутки з цього фільму передати інклюзивній пекарні Good Bread. Ми запрошуємо всіх працівників подивитися, як люди з інклюзивності, вони іноді набагато цікавіше, ніж звичайні люди. Тому ми всіх запрошуємо теж подивитися, підтримати пекарню і теж змінити своє ставлення до тих людей. Я хочу, щоб на нашому фестивалі були присутні люди без ніяких обмежень. Тобто і всі представники пекарні, і люди на візках, ми будемо запрошувати всіх. І я впевнена, що кожен знайде своє кіно, яке відгукнеться, яке попаде в самісіньке серце. І дійсно, можливо, змінить погляд, сприйняття світу і позицію, не знаю. Це дуже важливо, те, що дійсно ви робите і намагаєтеся транслювати. Я знаю ще, що однією з таких традиційних цікавинок та фестивалю є фахові майстер-класи та так звана освітня програма. Можете розказати трішечки, в якому форматі вона відбуватиметься цього року і хто з майстрів буде? Дякую за запитання. Ми цю програму готуємо разом з American Film Showcase, який домовляється з відомими продюсерами і режисерами, які мають досвід викладання кінематографічних знань. Вони і пропонують знання, практичні знання з досвідом по документалістиці, як створювати фільм, як визивати емпатію у героїв. І тому всі ці майстер-класи, вони безкоштовні, вони онлайн. І можна зареєструватися вже на нашому сайті і отримати 1,5 години спілкування і обміну з фахівцями. Це і режисери, і продюсери, і всю інформацію ви можете знайти на нашому сайті, зареєструватися і підключитися до онлайну і отримати це. Після майстер-класів вони залишають свої контакти, можна потім вже продовжити спілкування для тих, хто зараз. Давайте нагадаємо, де та коли відбудеться 12-й фестиваль американського кіно «Незалежність». Mm-hmm. Давайте зараз всім ми нагадаємо. Так, фестиваль почнеться 7 вересня в Києві, в кінотеатрі «Жовтень» та кіно 42. В Львові це «Планета кіно», а після цього показу відбудеться в «Америка Хаус» в американському домі во Львові.
там будуть покази безкоштовні. І 7 вересня також в кінотеатрі «Планета кіно» в Одесі. Потім вже можна слідкувати за розкладом на нашому сайті. Більша програма на там, все в Києві, потім у Львові і в Одесі ми представимо тільки ретроспективу. Дякуємо вам за те, що завітали. Успіхів фестивалю. І давайте, щоб на майбутнє ніколи ви не пропускали ці фестивалі. Так. Ми спілкувалися з фестивальною менеджеркою Анною Бурдіною. До зустрічі на фестивальних майданчиках і вдячних глядачів вам. Дякую дуже. Дуже дякую за запрошення.